ви пам'ятаєте, ми в цьому залі розглядали і офшори, і все, що завгодно. Да? Ми повинні виходити на якісь фахові рішення. Це не площадка для піару, це площадка для прийняття тих рішень, що консолідують і підвищують нашу обороноздатність і безпеку. Хто за те, щоб підтримати пропозицію пана Герасимова до включення на наступне засідання комітету питання про контракт 2009 року та його загрози національної безпеці і оборони, розгляд цього питання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.